справа Довженка. Як диктатура нищила довіру. Комуніст на кожна своєму місці повинен інформувати і доносити. Але все-таки ми якби чуємо часами голос Олександра Петровича, коли він каже, що комунізм і фашизм – це одне і те саме. Коли Сталін помер, Довженко записав, хто ж мене тепер порятує? Було кілька факторів, які якби вивели Довженка за рамки системи. Він був петлюрівцем. Він в автобіографіях, в усіх варіантах автобіографії, обов'язково підкреслює, що його рід, його сім'я козацького роду. Тобто не покріпачений.